Історія газети «Чималай» складна. В різні періоди колектив видання стикався із труднощами, які щоразу ставили під сумнів можливість виходу кожного наступного номеру видання. Найважчий період це випав 2010-2013 роки. Це, якщо пам'ятаєте, влада Януковича, відповідно його представники тут на місці, усе робили для того, щоб знищити україномовну газету. Ну, перш за все, за її позицію, за її таку державницьку українську позицію, за незалежну позицію. В цей же час газету позбавили державної дотації. Чорноморка змушена була перейти на самофінансування. Але вижити на кошти з реалізації газеті теж не давали. За надуманою причиною, буцімто немає штрих-коду. Хоча насправді за наказом зверху кіоски відмовлялися брати газету на продаж. Там вона, до речі, не з'явилася і досі. Українцям, які попри все залишалися вірними газеті і хотіли її передплачувати, зробити це попросту не давали. Погрожували звільненнями з роботи, забирали видання із поштових скриньок. Сьогодні газета, якщо це в основному передплата, частково вона реалізується, ну, приватні її розповсюдження, які допомагають в реалізації газети, частково вона реалізується через систему Укрпошти поштових відділень. На жаль, досі, допоки ми ще в ту систему мережу кіосків, яка сьогодні вже є приватною, і там різні власники є, ми ще не, так би мовити, ще там не з'явилися, але мова йде про те, що це буде, сподіваюся, зроблено вже найближчим часом. Мова йде про якийсь місяць, можливо, два. Із розумінням до складних часів газети поставився колектив видання. Журналісти працювали майже без заробітних плат. Все для того, аби були кошти на видання «Чорноморки». Володимир Генник, як жартують в колективі «Чорноморки», наймолодший їхній працівник. Не за віком, а за часом, скільки тут працює. До цього чоловік займався охоронною фірмою. Це як моя перша любов, це моя перша газета. Я друкувався так, як позаштатний, навіть в «Українському тижні», в газеті «День», але якось тут мене добре прийняли душевно, як кажуть, в місті Одесі, і мені тут подобається, я себе тут знайшов. Велику підтримку на всіх етапах існування «Чорноморки» їй надавали читачі газети. Вони навіть створили спілку читачів і почали шукати фінансові можливості для підтримки улюбленого видання. Підтримують і зараз. Плани розробляли, як врятувати газету різними заходами. І зверненням до влади, і хто копійкою, от пенсіонери, які могли і 5 гривень приносили, і 10, і 50. От хто міг розповсюджував залишки цієї газети, стиражу «Чорноморські новини», по електричках, трамваях і тролейбусах. За словами Василя Дяченка, він і інші члени спілки читачів «Чорноморки», окрім всього іншого, також взяли на себе функцію агітаторів. Просили одеситів і жителів всього Одеського регіону підписуватися на передплату газети. Дуже сильно обливається кров'ю моє серце, коли я знаю, що кожна болгарська сім'я Одеської області передплачує 2 обласні болгарські газети. Майже кожна вірменська сім'я, молдовська сім'я Одеської області передплачує свої обласні газети. Ми, українці, на жаль, пасемо тут задніх кілька тисяч, десятків тисяч. Уявляєте, хоча на 620 тисяч українців проживає в Одеській області. Це дуже прикро. Я не знаю навіть, як це побороти, оцю байдужість українців, які проживають на своїй рідній землі, не хочуть знати слово правди. Сьогодні газеті повернули дотацію, про що на святкуванні поспішили урочисто відчитатися чиновники. Я вітаю вас зі святом і ваш колектив. Нам пощастило спільно, плідно співпрацювати з газетою в рамках програми книговидання та підтримки місцевих ЗМІ. З обласного бюджету в цьому році виділено майже 1 мільйон гривень. Це нас зобов'язує до плідної співпраці, до спільних проєктів, і я сподіваюся, що і надалі ми матимемо успіх. Зазначимо, що в день ювілею газети саме чиновники про неї раптом згадали. Колективу газети від імені різних високоповажних з облдержадміністрації, навіть мерії, вручили нагороди, грамоти і квіти. Ця грамота міськвиконкому належить до всього колективу, тому що «Чорноморські новини» – це дуже важливий інструмент правди, важливої інформації, яка надходить до всіх куточків нашого яскравого регіону. Дякуємо вам щиро за це. Попри всі блюзнірства від представників влади, колектив газети, як і завжди, залишається оптимістичним, бо знає, як би не повели себе чиновники, з ними поряд ті, хто ніколи не зрадить. І хто згадує про газету не лише в день публічного святкування ювілею, а завжди – віддані читачі. Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська, «Факти».